Між виборами, адже президента вже обрали, а парламентські попереду, саме час українцям підвести підсумки та намітити плани на майбутнє. Підвищення пенсій пенсіонерам, підвищення соціального рівня життя. В принципі, як і жилося, не дуже. Очікуємо, ждемо. Щоб ми мали гарантовані свої права, щоб діти мали право на безкоштовне або якесь страхове медичне обслуговування, щоб на роботі були соціальні пакети і заробітна платня була добра. Турбує українців і економічна ситуація в країні, адже зростання виробництва немає, люди і далі масово виїжджають на заробітки, що породжує соціальні проблеми у родинах, а залежність від допомоги світових фінансових установ постійно збільшується. Не знаю, чесно, не знаю. Я не дуже вірю, може таке не треба казати, але мені здається, що ми постійно від когось залежні і я навіть не знаю, як це можна зробити. Це ж не ми на когось напали, це на нас напали. І зараз цей референдум, який збирається проводити про мир з Росією, це на тебе напали, а ти думаєш, чи захищатись тобі, чи ні. Це взагалі абсурд якийсь. Тобто, хто розв'язав її, тільки той може її завершити, цю війну. Враховуючи, що ми самі з міста Донецька, то для нас це, звичайно, дуже-дуже печально. Ми не можемо поїхати до рідних, до живих, до померлих, не можемо нормально поїхати привітати. Будемо очікувати всього найкращого. Головне те, щоб не допустити реваншу проросійських сил. Я думаю, що молоді треба довіряти. Вони більше чесні, вони не заангажовані. Вони бачать перед ними майбутнє, перед ними життя розвивають. Хай рішають вони свої треба, а ми будемо підтримувати. Я живу в Словакії, вже 49 років, моє громадянство вже словенське. Ну я стою за Україну, тому що це моя рідна земля, де я народилася.